Упевнена перемога над Швецією в першій фінальній грі Євроліги наблизила українок до золотого п'єдесталу. Востаннє вони піднімали континентальний кубок над головою ще в 2017-му, коли у вирішальному матчі цього ж турніру впевнено здолали фінок. Трішки ще посвяткуємо, але вже... Ми дуже налаштовувались, і це було дуже важливо для нас. У нас сьогодні все виходило, ми були однією командою, тому ми перемогли. Неперевершені враження. Для мене це перша така перемога в фіналі Золотої Євроліги. У нас був гарний прийом та подача. За рахунок гарної подачі ми їх вибивали з прийому. Передача була, як би так сказати, високий м'яч. Це пасували хак, і тому ми знали, що потрібно робити. Дар'я була однією з тих волейболісток, хто востаннє грав проти шведок на Євро-2021, де наші дівчата також здобули суху звитягу. За словами пасуючої, з того часу склад команди суперниць не зазнав особливих змін. Дівчата як були технічними, так і залишилися. Тобто, можливо, просто зіграло те, що ми більш зіграні стали. Варто сказати і про те, що підопічним Івана Петкова вдалося пристосуватися до атакувальних дій головної зірки збірної Швеції Ізабель Хаак. Ми більше забили м'ячів та зіграли дуже гарно в захисті, хоча Хаак нам дуже багато набила, але ми все ж таки змогли проти неї вистроїти захист. Тому я думаю, що нам дуже буде важко з ними в Швеції, але ми будемо дуже старатися. Вона дуже досвідчена гравчиня, і ми намагалися протистояти їй. Нам це вдалося, і я вважаю, що і хочу, щоб наступного разу було так само. Відомо, що фінал Золотої Євроліги 2023 складається з двох поєдинків, перший з яких проходив у румунському місті П'ятра Нянц. Попри це, на трибунах вітчизняну збірну голосно і колоритно підбадьорювали близько 150 уболівальників, які приїхали з України підтримати своїх улюблениць. Це було дуже кльово, тому що наші вболівальники, наші люди – це неймовірна підтримка. Сьогодні було дуже круто. У мене було навіть таке уява, що я грала вдома, тому що дуже багато вболівальників, і це дійсно дуже круто. Ми дуже давно так не грали, і це дійсно дає дуже багато сил. Сьогодні приїхало так багато людей до нас, і ми не хотіли їх розчарувати, і хотіли показати все, на що ми спроможні. Супер, супер атмосфера. Дякуємо вболівальникам, що приїхали. Атмосферу домашніх трибун допомагали створювати і гравчині збірної України Ю-22. Спортсменки поділилися своїми враженнями від фіналу. Матч просто супер, дівчата неймовірні молодці, я їм просто пишаюся, це неймовірна гра. Як і в атаці, як і в блоці, в захисті, у нас більше енергії, більше емоцій, ніж в Швеції. І ми по всім параметрам переграємо в Швеції. Дякуємо федерації, дякуємо. Транспортировку, скажімо так, усіх вболівальників сюди. І завдяки цьому, я гадаю, що вдалося забезпечити дівчатам класну підтримку. Отже, вагомий крок до загального тріумфу в Золотій Євролізі 2023 зроблено. Проте все найцікавіше для вболівальників і найскладніше для самих волейболісток ще попереду. Бо матч-відповідь уже пройде на арені опоненток у Лунді. Буде досить складно, тому що у них буде така ж сама атмосфера, як зараз у нас була. Я дуже надіюсь на те, що ми будемо зібрані, такі як сьогодні. Вони теж захочуть отримати реванш і будуть від початку дуже добре грати, нав'язувати свою гру, і нам потрібно буде від початку теж не здавати позиції і справитися з Хаак, і тоді ми справимося з грою. Ми виграли 3-0, і вони будуть дуже впиратися, тому, я думаю, буде нам дуже важко. Запасаємося терпінням і чекаємо другої фінальної зустрічі між Україною та Швецією, яка відбудеться 9 липня о 17:00 за київським часом. Трансляція на YouTube-каналі «Divisport».